Розпочалася 116-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з прикриття білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Продовжує зберігатися загроза ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку з метою сковування дій сил оборони в прикордонних районах Брянської та Курської областей ворог продовжує утримувати підрозділи зі складу Західного військового округу. Противник і далі удосконалює інженерне обладнання позицій та веде повітряну розвідку. На Харківському напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні зайнятих рубежів та обстрілах позицій наших військ. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Тимофіївка та Цапівка. Триває постачання озброєння, військової техніки і матеріальних засобів з території Російської Федерації. Неподалік Рубіжного ворог безуспішно намагався провести розвідку боєм. Провів дистанційне мінування місцевості у районі населеного пункту Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку противник обстріляв позиції наших підрозділів неподалік Дібрівного, Вірнопілля, Курульки, Богородичного та Долини. На Лиманському напрямку ворог активних дій не вів. Обстріляв наші підрозділи в районах населених пунктів Донецьке та Миколаївка. Завдав авіаудару неподалік Пришибу та ракетного по населеному пункту Маяки. На Сєвєродонецькому напрямку окупанти здійснюють обстріли в районах населених пунктів Лисичанськ, Борівське, Біла Гора та Устинівка. Завдали авіаційних ударів поблизу Білої Гори, Мирної Долини та ракетного удару в районі Верхньокам'янки. З метою коригування вогню в районі Сєвєродонецька ворог проводить цілодобову повітряну розвідку із застосуванням БПЛА «Орлан-10». Тривають бойові дії за встановлення повного контролю над цим містом. Наші підрозділи відбили штурм в районі населеного пункту Тошківка. Противник відійшов та проводить перегрупування. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілюють позиції наших військ в районах населених пунктів Миколаївка, Білогорівка, Яковлівка та Покровське. Зафіксовано ракетні удари поблизу Зайцевого та Нью-Йорка. Ворог веде штурмові дії у напрямку Оріхове-Гірське. Бойові дії тривають. Штурм у напрямках Оріхове-Золоте та Первомайськ-Золоте наші захисники успішно відбили. З метою викриття вогневих позицій сил оборони, силами штурмових груп загарбники намагаються ввести розвідку боєм у напрямку Ниркове-Миколаївка. Бойові дії тривають. Спробу просування у напрямку Врубівка-Миколаївка наші воїни зупинили точним вогнем. Противник відійшов. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій ворог не вів. Завдав ракетних ударів в районах населених пунктів Миролюбівка та Гродівка. На Південно-Бузькому напрямку окупанти основні зусилля зосереджують на утриманні раніше зайнятих позицій. На Миколаївському напрямку ворог здійснював вогневе ураження підрозділів Сил оборони і ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Правдине, Посад Покровське та Благодатне. Вів повітряну розвідку позицій наших військ із застосуванням БПЛА у районі населеного пункту Таврійське. На Криворізькому напрямку противник обстрілював з артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів Червоний Яр та Кобзарці. Українські захисники завдають ворогу втрат на всіх напрямках, де тривають активні бойові дії. Російські окупанти, щоб хоч якось виправдати руйнування цивільних об'єктів на території України, продовжують інформаційні вкиди про розташування військових підрозділів в школах, лікарнях та церквах. Закликаємо довіряти інформації тільки з перевірених джерел та не розповсюджувати російські фейки і дезінформацію. Разом переможемо! Слава Україні!